огурок-то забрали, солоный губа, старая майка, солоный губа, старая майка, на мигу забурала. А, так я же не здравствуй. А вы не что такая? Я тільки така дімо не сюди. Я сам пісці приготував. За магарець то така, от і чисто капне воно в оскоту. Капна і самого макника то марак по мене, а ако за намері не сюди кадемо, дадем де папне воно. Я тільки, воно ако радели, ама не кадимо, не кадимо. А, така. Але, Марко, вашу мову. Але, Марко.